Російські окупанти вдарили з артилерії під Новолуганськом. В українському війську знову втрати. Смоленська авіакатастрофа. Польські слідчі не визнають причину аварії, помилку пілотів. Киянин, який навчив літати гелікоптери. Ігорю Сікорському 130 років. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Чергове загострення в районі проведення операції об'єднаних сил. Уночі там загинули двоє українських військових, ще 8 поранені. Від початку доби окупанти вже 7 разів атакували підрозділи армійців. У районі Новолуганського бойовики застосували артилерію 122-го калібру та 120 міномети. Під ворожим вогнем опинилися також позиції оборонців Павлополя, Гнутового, Травневого та Зайцевого. На кожен обстріл противника військові гідно відповідали, знищивши вогневі точки противника, повідомили у штабі ОС. Застосування артилерії під Новолуганським президент Зеленський назвав, цитую, свідченням втрати Росією контролю над найманцями та очевидною спробою зірвати процес перемов про припинення вогню. Глава держави наголосив, що Збройні сили України на агресивні дії ворога відповідатимуть рішуче та відповідно до ситуації. Провокації противника дошкуляють і захисникам, які боронять позиції на Світлодарській дузі. Звідти репортаж Геннадія Вівденка. Це вже наші володіння. Перелетіло два рази сюди, перебило нам світ. Ну як днем вилазимо, то стріляють. Не дають рубити, стараємось вночі. Начальник підрозділу Володимир із Житомирщини проводить нас своєю довіреною ділянкою. От апарат хороший стоїть, успокоює добре. До окупованого Дебальцевого менш ніж 10 кілометрів. Будівельною технікою тут працювати небезпечно. Але часу не гають. Пересуваються на вигідніші позиції, як можуть. Гордість підрозділу – новий спостережний пункт. Будували за новітніми технологіями. Вночі навпомацьки. Справилися за півмісяці. Тут буде кулемет з ефективнішим кутом обстрілу. Все облаштували вночі. Все на руках. Перенесли сюди. Звідти туди, ви ж бачили внизу. О, спеціальна техніка, два чоловіка. Якщо тяжко, три. І все, вперед. І вся техніка. Вночі нічого не видно, як ви виявили? Навпомацьки це все робили? Тут аж донбаські ночі вони видні. От техніка стоїть. Японська. О, донбаська. Тут очікують нових провокацій. З настанням темряви активізовую у рази свої дії, обстрілюючи час від часу на наші позиції, запускаючи безпілотники, веде розвідку наших позицій. У траншеях і далі стежать за ворогом, запевняють зайвий раз, у відповідь вогонь не відкривають. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Небо у безпеці. У районі ООС військові провели тренування. На цей раз майстерність відпрацьовували сили з протиповітряної оборони. Армійці перевірили ефективність та злагодженість взаємодії систем розвідки зенітно-ракетного і авіаційно-винищувального прикриття, а також радіоелектронної боротьби. Чергові сили ППО успішно виконали завдання. Вишкіл тривав під керівництвом командувача об'єднаних сил. Нападникам на Катерину Гандзюк суд оголосив вирок. Як повідомили раніше, підозрюваний в організації нападу Сергій Торбін на замовлення осіб, імена яких не назвали, схилив інших чотирьох обвинувачених до участі в замаху. Усі п'ятеро визнали свою провину і погодилися з угодою на угоду зі слідством. Сергію Торбіну присудили 6,5 років за ґратами. Виконавець Микита Грабчук дістав 6 років. Інші троє отримали від 3 до 4 років ув'язнення. Нагадаю, на херсонську активістку Катерину Гандзюк напали торік у липні, її облили кислотою. За кілька місяців після численних операцій жінка померла. Хвиля псевдомінувань прокотилася напередодні столицею. В інституті раку через дзвінок жартівника скасували близько третини операцій, курси хіміо та промінневої терапії для пацієнтів. Крім того, через хибну тривогу евакуювали відвідувачів десятка супермаркетів, ТРЦ, дитсадків та лікарень. Нібито замінували окружний адмінсуд. Жодне з повідомлень не підтвердилося. Ботулізм знову нагадав про себе. У Києві цього тижня вже двоє хворих. Обоє вживали домашні консерви та в'ялену рибу. Яких іще продуктів радять уникати медики, дізнавалася Катерина Персицька.
Медики Олександрівської лікарні сумно жартують, тут сконцентрований весь ботулізм Києва. Кажуть, за останню п'ятирічку вилікували 33 жертви недуги, 30 із них їли в'ялену рибу, решта – домашні консерви. З року в рік людей застерігають від вживання небезпечних продуктів, але в реанімацію потрапляють нові пацієнти. У нас знаходиться двоє пацієнтів з пищовим ботулізмом, тяжкої степені тяжкості, які употребляли перед заболіванням в'ялену рибу домашнього приготовлення. Нині пацієнти підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Лікарі кажуть, жодні спеції та підвищена концентрація солі вірус ботулотоксину не вбивають. Він розмножується навіть у кишківнику мертвої риби. Серед перших симптомів – отруєння, важке дихання, надмірна сухість у роті, порушення зору і сильна слабкість. Фахівці закликають не вживати в'ялену рибу. Це не продукт першої необхідності. Якщо вже дуже кортить, обирати безпечнішу пропозицію. Для того, щоб це предотвратити, вялити рибу потрібно чищеною. Вона має бути повністю потрошеною, без ікри, без кишечника, без жабр. Якщо ви купили вялену рибу закритою і кушаєте, і там є ботулотоксин, то ніяк ви себе не предохраните від заболівання. Він зовсім не змінює органолептичних свойств риби. Вона така ж вкусна, так же добре пахне. Абсолютними лідерами з продажу в'яленої риби залишаються торговці з переходів. Їх ніхто не перевіряє, ціни нижчі, ніж у магазинах. Утім, як і шанси покупців залишитись здоровими. Ви все можна інтересувати? Що? Щоб ви отруїлися? Ні, то я не хочу. Щоб ви ще раз прийшли, я тут третій рік стоїть. Молоді Бога, поступили. Чи вони просто вже не дійшли, ці люди? Чоловік запевняє, має постійних клієнтів, а страшній статистиці захворювань не вірить. Каже, це просто чутки. У нас через день десь пустили пушку. Та про всяк випадок пропоную випотрошену рибу. Вирізують тільки кухи, щоб ви не боялися. А, тобто, що ви повиймали, так? Медики розповідають, ботулізм буває різного ступеня тяжкості, іноді його можна перенести на ногах. Та в більшості випадків людина без медичної допомоги просто загине. Для лікування достатньо одного флакона вакцини. Однак його вартість – 100 тисяч гривень. Це канадський препарат, який є у лікарнях поки що. Катерина Персицька, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». У Дніпрі поранений боєць одружився у реанімації військового шпиталю. Олександр Безпало понад тиждень пролежав у комі. Весь час біля нього була наречена Аня. Коли притомнів, пара вирішила побратися. Відбулося справжнє весілля у лікарняній палаті з гостями і вінчанням за свідків лікарі. Вітала молодих і Олена Мандалюк. Реанімаційна палата Олександра радше нагадує святкову залу. Повітряні кульки, квіти, гості. Біля бійця найрідніша для нього людина – кохана Аня. Виконуючи високий громадський обов'язок, представник влади, я оголошую вас чоловіком і дружиною. Одруження відбувається за всіма правилами. Спочатку співробітники РАЦО розписали молодят, потім – вінчання. Аня зізнається, з Олександром про весілля мріяли давно, однак війна внесла у їхні плани свої корективи. Військовослужбовець дістав тяжке поранення в голову, куля влучила в око, зупинилася за кілька міліметрів від потиличної кістки. Медики лікарні імені Мечникова зробили, здавалося б, неможливе. Врятували бійцю життя. Нашим врачам в лікарні Мечникова прийшлося зробити складну, унікальну операцію по звільненню кулі. По извлечению останков кости черепа, которые залетели глубоко в мозг, убрать гематому и, по сути, восстановить функции головного мозга. Олександр 11 діб пробув у комі. Кілька днів тому його від'єднали від апарату штучної вентиляції легень. Він почав дихати самостійно. Лікарі кажуть, боєць іде до одужання. У цьому неабияка заслуга його коханої. Вона не відходить від нього ні на секунду. Дівчина на п'ятому місяці вагітності. Чекають на хлопчика. Вже навіть обрали ім'я – Олексій. Він захотів, так от так і буде. Мужчина має називати сина, мать має називати дочь. Ми якось так от договорились.
Я назву дочь. Лікарі кажуть, спершу молодятам буде непросто. В Олександра попереду ще є реабілітація. Скільки вона триватиме, говорити зарано. Однак сподівається, що до пологового будинку боєць вже піде самостійно. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Допомоги небайдужих просять батьки тримісячного Артема із Закарпаття. У хлопчика діагностували синдром короткої кишки. В організмі малюка відсутні майже всі відділи кишковика, які відповідають за всмоктування речовин. Для того, щоб хлопчик жив, потрібна вартісна операція за кордоном. Сонечко, все добре. Артемчик, все, спи, зайчик. У три місяці його вага лише 3 кілограми, адже з народження маленький Артемко має проблеми з кишківником. Нам поставили діагноз синдром короткої кишки. Так, була тут операція, вона тривала 5 годин. Синдром короткої кишки в нашій дитині відсутній, тонкий кишечник. То кишечник, який відповідає за всі вітаміни, корисні речовини, які поступають в організм. На жаль, дитина не може отримувати їх через їжу. Діагноз Артемові встановили лише нещодавно в Києві. А до цього, кажуть батьки, хлопчик переніс ще 2 операції в Мукачеві. Обидві невдалі. Нам взагалі ніякої шанси не давали на життя, коли ми були в лікарні. Навіть сказали, маму сюди не візіть, тому що вона не бачила, бо дитина з кожним днем угасала. Ми навіть сюди їхали з тромбоцитами, у нас було 10. Зараз у нас тромбоцити в нормі. В Охматдиті під наглядом медиків Артем через крапельниці отримує всі необхідні вітаміни. Адже для подальшого лікування хлопчик передусім повинен набрати вагу. На сьогодні стан дитини стабільний, дякуючи проведеному оперативному втручанню в наших умовах і спільній роботі наших підрозділів, але залишається важким. Існують 2 методи, якими можна лікувати синдром короткої кишки. Один з них – це подовження кишечнику. Такі операції виконуються в світі, але, на жаль, тут цей метод використати неможливо, тому що кишечник, по суті, відсутній. Тому єдиний метод лікування – це пересадка кишечника. Такі операції роблять італійські медики. Проте, щоб потрапити до однієї з клінік Італії, родині потрібно 80 тисяч євро. Таких коштів у сім'ї Артемка немає. Саме тому сподіваються на допомогу небайдужих і вірять – хлопчик житиме. Іванна Еліна, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Артему можете і ви. Для нього зараз важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Через рясні дощі в Україні затопило 3 області. На Івано-Франківщині у водяній пасті опинилися 15 населених пунктів – Косівського, Коломийського та Тлумацького районів. Залило майже 200 обійсть. На Херсонщині негода полонила село Маячка Олешківського району. Там у воді майже 150 господарств. У Кровоградській області підтопило 20 будинків та 50 присадибних ділянок. Синоптики тим часом застерігають, сьогодні в окремих районах Житомирщини, Вінниччини та Одещини пройдуть сильні зливи із градом. Надзвичайний стан через повені оголосили у Сербії. Від початку місяця країна потерпає від дощів і граду, особливо центральні регіони. Жертвою негоди стала одна людина. Сотні оселі, тисячі гектарів посівів затоплені. Чимало річок вийшли з берегів. Синоптики застерегли. Найближчими днями рясні опади слід чекати на півночі та заході країни. 19 мільярдів доларів потерпіли від стихії. Президент США Дональд Трамп підписав указ про федеральну допомогу американцям, чиє майно знищили катастрофічні урагани, повені та лісові пожежі попередніх років. Виплати отримають мешканці Джорджії, Флориди, Айови, Небраски, Північної Кароліни, Каліфорнії та Пуерто-Рико. Останнім часом руйнівних буревіїв найвищої категорії, що налетіли на Сполучені Штати, значно побільшало. Цей феномен науковці пов'язують з кліматичними змінами на планеті. Число жертв внаслідок зіткнення туристичних суден в Будапешті зросло до 19. Рятувальники виявили тіла ще 4 південно-корейських туристів. Одне з них за 21 кілометр від місця трагедії. Досі зниклими безвісті вважають ще 8 туристів і 1 члена екіпажу катера. Нині рятувальники готуються підняти на поверхню корпус затонулого судна. Жертв аварії, що сталося 30 травня, ідентифікуватимуть за ДНК та відбитками пальців.
Відбитки пальців усіх громадян по досягненню 17-річного віку. Сканування відбитків мертвих тіл – досить нова технологія, однак дуже ефективна у таких випадках. Тож ми запросили сюди нашого спеціаліста. Прокуратура Польщі спростувала повідомлення російських ЗМІ про те, що Варшава визнала причини Смоленської катастрофи – помилку пілотів. Таку інформацію напередодні поширило агентство ТАСС. Минулого тижня польські слідчі оглянули уламки Ту-154, що зберігаються на військовому аеродромі під Смоленськом. І наголосили, що провели слідчі дії, на основі яких неможливо робити висновки про вину авіаторів. Нагадаю, літак польського президента Леха Качинського розбився 10 квітня 2010 року. На облавку було близько 100 людей. Росія наполягає, що авіатрощу спричинили неправильні дії екіпажу за складних погодних умов. Натомість польські правоохоронці знайшли сліди вибухівки на елементах фюзеляжу. Слідство триває. Новий поворот у справі про вбивство словацького журналіста. Підозрюваний у розстрілі Яна Кучака та його нареченої розповів, що злочин замовив невідомий російськомовний чоловік. Про це йому нібито повідомив спільник. Такі свідчення заплутують справу, адже звинувачення у наказі вбити журналіста-розслідувача висунуто наближеному до партії влади мультимільйонеру Маріану Кочнеру. Яна Кучака, що викривав корупційні оборудки і зв'язки словацьких чиновників із мафією, та його дівчину застрелили торік у лютому. Розправа викликала широкі протести в Словаччині, які коштували відставки прем'єрові, міністрові внутрішніх справ та керівникові поліції. Сьогодні Тереза Мей пішла з поста лідера консервативної партії Великій Британії. Однак і далі виконуватиме обов'язки прем'єр-міністра, поки політсила не визначиться з її наступником. Про своє рішення очільниця уряду оголосила у кінці травня. Через неможливість провести через британський парламент угоду з Євросоюзом про умови Брексіт. Про намір брати участь у боротьбі за пост лідера консервативної партії заявили 13 політиків Торі. Процес виборів має розпочатися 10 червня і завершиться у другій половині липня. В Італії до очищення Середземного моря залучили місцевих рибалок. Відтепер вони щодня привозять у порт не лише рибу, а й бляшанки та пластикові пляшки. Що ще дістають із Намирського? Дивіться далі. До берега. Рибалки повертаються до Сан-Бенедетто-дель-Тронто з нічного полювання. На берег відвантажують щедрий вилов. Як завжди, кальмари, каракатиці, барабулі та кілограми сміття. Чи місяць тому всі ці пляшки та одноразовий посуд викинули б назад у море. Такі правила непотребу у порт не привозити. Нині ж за нього візьмуться волонтери з проєкту «Пластикова рибалка». Раніше на суходолі сміття нікуди було подіти. Тепер з'явився такий чудовий проєкт. І ми сподіваємося, що він працюватиме і далі. Спершу ініціативу запровадили на один місяць. Завершити планували до Міжнародного дня океану цієї суботи. Та коли за тиждень назбирали тонну відходів, зрозуміли, роботи ще чимало. І не лише у морі. Сміття потрапляє в море із суходолу з річок. Важливо навчати людей, що все, що потрапляє у воду, врешті опиняється в морі. У ньому суть проєкту. На березі дари моря сортують і ретельно аналізують, щоб з'ясувати, що найбільше забруднює водойми і що із цього можна переробити. Усі бачили фото мертвих китів на узбережжі. Нещодавно ми знайшли трьох. У їхньому череві було пластикове сміття. Такі новини трохи оговтують людей. Увесь світ починає помічати те, про що науковці давно сурмлять. Пластику в океані вже надто багато. Для Середземного моря сміття – нагальна проблема. Адже це закрита водойма, на узбережжі якої живуть мільйони людей. На його поверхні плаває близько 3000 тонн пластику. А скільки опустилося на дно, порахувати неможливо. Та рибалки Сан-Бенедетто-дель-Тронто запевняють, якби разом з колегами з усієї країни попрацювали б цілий рік, море б уже було чистим. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Найбідніші районі венесуельської столиці Каракаса прикрашають стріт-артом. Такі вуличні митці намагаються повернути туристичну принадність найзанедбанішим куточкам міста. Жителі намагаються прибрати гори сміття та прикрасити стіни барвистим вуличним мистецтвом.
Релакс серед міських нетрів. Жителі околиць бразильського Сан-Паулу проводять заняття з йоги на даху фавелли в одному з найнебезпечніших кварталів. Це ініціатива волонтерів спеціально для мешканців бідних районів. Тому тренування безплатні. На щотижневі заняття збираються близько 30 людей. Більшість каже, що йога допомагає їм віднайти гармонію в житті. Раніше я думала, що йога – це заняття для заможних, але насправді це не так. Виявилося, що вона для тих, хто хоче навчатися, тренуватися і приділяти цьому час і увагу. Трьох рідкісних білих тигренят показали в австрійському зоопарку в містечку Кернхоф. Кошенят звати Гектар, Паша і Зевс. Сьогодні їм виповнюється місяць. Свій перший рік вони проживуть із мамою, а потім їх віддадуть до інших звіринців. Білі бенгальські тигри в дикій природі трапляються рідко. Ось у зоопарках по всьому світу їх розводять чимало. У Кернхофі за останні 9 років на світ з'явилося 30 смугастиків. Цього разу в нас 3 хлопчики, а торік було 3 дівчаток. Ми тішимося, що всі дитинчата здорові, їхня матуся добре вправляється з ними. Хоча вона вже в поважному віці, 13 років, ми і так здивувалися, що вона таки народила. Дронів-кур'єрів показала одна із американських компаній. Уже за кілька місяців безпілотні апарати доправлятимуть посилки покупцям додому. Дрон підіймається і сідає вертикально, у повітрі переходить у режим літака. Може нести пакунки за важки до 2 кілограмів і летіти без підзарядження 24 кілометри. Апарат намагалися зробити максимально безпечним. На ньому встановили камери, ехолокатори і датчики, за допомогою яких дрон уникатиме зіткнення з іншими об'єктами. Напередодні виповнилося 130 років від дня народження легендарного українського авіаконструктора Ігоря Сікорського. Саме він розробив вертоліт і був автором першого авіалайнера «Ілля Муромець». За своє життя Ігор Сікорський побудував понад 80 типів літальних апаратів і побив понад 300 світових рекордів. Історія великого винахідника в сюжеті Магди Кривов'яз. It all began when I was just a boy in Kiev. I dreamt that I was aboard a beautiful, luxurious ship. And even in my dream, I knew the ship was flying. Це аудіозапис – один з небагатьох, на якому можна почути голос авіаконструктора Ігоря Сікорського. Ще маленьким хлопчиком він мріяв літати. Тоді йому казали, що це неможливо, але його надихали ескізи Леонардо да Вінчі та романи Жюля Верна. Його улюбленою книжкою був «Ройбур-завойовник» Жюля Верна. В ній йдеться про фантастичний літаючий корабель, який часто снився Сікорському. Свій перший гелікоптер з гумовим моторчиком Ігор Сікорський створив, ще будучи гімназистом, у віці 12 років. Перший свій гелікоптер Сікорський зібрав у дворі батьківської садиби 1909 року, коли вже був студентом КПІ. Щоправда, тоді апарат так і не злетів. Спробу повторив за рік, і вона вдалася. Як він сам жартував, піднявся сам, але без мене. І Ігор зрозумів, що до того ще рано підходити, і повернувся до традиційних літаків. Славу Сікорському приніс легендарний Ілля Муромець, перший авіалайнер. На ньому ж конструктор здійснив найтриваліший на той час переліт Петербург-Київ-Петербург. А в роки Першої світової цей літак став бомбардувальником. Він своїм появою наводив жах. 85 всього літаків було збудовано, і ворогу, німцям, вдалося тільки наприкінці війни 2 з них посадити. У 1917 році Сікорський змушений тікати від більшовиків до Америки. Там викладає математику та фізику і далі працює над розробками. І нарешті втілює свою мрію і створює перший у світі гелікоптер. Почались замовлення, і далі вже фірма почала працювати в цьому напрямку. Його винаходи мали нести таку гуманітарну місію, рятувальну. Тобто літак Ілля Муромець мав стати пасажирським, а ось гелікоптери – саме медичними, рятувальними. Експозиції, присвячені Сікорському, постійно поповнюють його родичі, передають на батьківщину його речі, документи та моделі винаходів. Вони передали нам дуже цінний електронний архів з фотографіями, документами, кресленнями та фільмом з голосом Сікорського. А його гелікоптери сьогодні використовують для гасіння лісових пожеж, для медичної допомоги та потреб військових. Ними літають президенти та високопосадовці. Він мріяв і вірив в те, що він створить цю науку, і він зможе літати. І так і сталося. Отже, це була людина мрії та справи. The work of the individual still remains the spark that moves mankind ahead. Магда Кривяз, Дмитро Курченко, Вадим Свірідонов. Новини, телеканал Інтер.
На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться, вже 17:40. Гарних вам вихідних і до зустрічі на Інтері.